Культпрацівники запевнили депутатів у відданості обраній справі. У свою чергу депутати запевнили працівників культури в тому, що становище працівників культури покращиться. Підвищиться зарплата в 2 рази, знизиться податки і настане стабілізація гривні. Учора діти, працівників культури, відвідали театр юного глядача. У його репертуарі твори української і зарубіжної літератури. І на закінчення новини хіт-параду. У десятку кращих поп-груп у річній стрілки Іванушки Інтернешнл. Руки вверх, рефлекс. Серед народних пісень особливою популярністю користуються. Ой, цвітет каліна в полі ручья.